Пане Юрію, тож говорили ми про такі втрати, загалом про суму, і за офіційними заявами Україні на реконструкцію та відбудову потрібно буде 565 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. І таку цифру озвучив очільник уряду Денис Шмигаль, і ця цифра включатиме в себе як репарації від Росії, так і кошти від наших партнерів. І знаєте, такі слова репарація, контрибуція знову на слуху. Їх в одному із звернень до того ж проводив, порадив росіянам вивчити саме президент України Володимир Зеленський. Що це за поняття в контексті компенсації Україні, які в будь-якому разі там повинен виплатити, звісно, агресор, саме репарації? Репарації і контрибуції трохи відрізняються за змістом. Репарація – те, що нам винні після перемоги віддати на розбудову того, що було знищено. А контрибуції – це кошти, які переможець зазвичай вимагає переможеного за різним призначенням. І, на жаль, хочу зазначити, що ті самі 565 мільярдів гривень, які казала віце-прем'єр-міністр, це втрати на даний час. І, безумовно, на жаль, сьогодні війна не закінчується, і ці втрати будуть зростати. І зростати абсолютно по всіх позиціях, починаючи від безпосередніх руйнувань інфраструктури і закінчуючи бюджетними втратами. Тому, в принципі, ми зараз можемо вести розмову, на щастя, саме про можливі репарації, оскільки значна частина коштів, що належать Росії, як державі, так і приватним особам, зараз арештована чи заблокована на рахунках західних банків. Наскільки я знаю, подібні перемоги вже почали вестися. Так, пане Юрію, саме ось щодо заморожених на Заході кошти Центрального банку Росії, вони вже, як ми знаємо, зарезервовані для України, йдеться про більш ніж 300 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, чи продовжуватимуть ці резерви наповнювати ресурсами, і та як в подальшому вони загалом будуть використовуватися? Це буде залежати від того, як будуть проходити наші перемовини із урядами Сполучених Штатів, Швейцарії, Японії, Великобританії та загалом з Європейським Союзом, де сконцентрована саме переважна кількість цих заблокованих грошей. Проте, наскільки я знаю, зараз блокуються кошти не лише Центробанку, тобто гроші, що належать Росії як державі, а й кошти, що належать російським компаніям чи російським олігархам. І їх, до речі, загалом поки що трохи менше, ніж коштів, що належать безпосередньо Центробанку РФ, але там сума теж достатньо велика, ну, принаймні, за публічною інформацією, десь близько 200 мільярдів євро, я бачив сумарно. Це достатньо великі гроші, на які ми, в принципі, теж можемо розраховувати. На жаль, на даний час із саме арештованого майна фактично на потреби України, наскільки я знаю, використовується лише Руслан, який конфіскувала Канада, його використовує для перевезення гуманітарної допомоги звідти сюди в Україну. Сподіваюсь, що ця перша ластівка зробить весну і для інших держав, і ми зможемо так само для власних потреб використовувати і інше арештоване і конфісковане майно. Будемо сподіватися, пане Юрію, і щодо лідерів країн, так, членів ЄС, вони погодилися нещодавно створити трастовий фонд солідарності з Україною для відбудови країни після припинення війни Росії проти України, після нашої перемоги. Лідери країн Євросоюзу також закликали міжнародних партнерів взяти участь у цій роботі, а підготовку почати без таких певних зволікань. Пане Юрію, що саме надасть цей фонд і чи буде це перспектива, вона довгострокова для України? Ну, дивіться, на даний час нам буде потрібно не просто відбудовувати, а фактично заново будувати певні міста. Причому заново будувати з використанням новітніх технологій і враховуючи той досвід війни, що зараз є.
Ви ж розумієте, що вести мову там про відбудову Маріуполя нема сенсу, бо місто на 90% зруйновано, його фактично потрібно буде будувати наново. Там значною мірою так само доведеться відновлювати і Волноваху, доведеться відновлювати і Чернігів, доведеться відновлювати і Харків, змінювати фактично повністю інфраструктуру міст. Бо все те, що ми не робили впродовж 30 років, та зараз дає свої ознаки, зокрема відсутність води і тепла в тому Чернігові, і на найближчі роки це якраз наслідок того, що через пошкодження труби не були зруйновані самі по собі, да, а цикл заморозилися, відтаяли, просто порвали метал. Тобто потрібно буде зовсім по-іншому будувати цю структуру. Відповідно, ці гроші ми будемо використовувати не один рік. Але окрім грошей, нам знадобиться ще і новітні технології, і інтелектуальні ресурси, в тому числі і інженерні, які теж потрібно буде купувати, да, бо навряд чи хтось буде подібні послуги нам давати задарма. І ось, пане Юрій, я перепрошую, що вас перебиваю. Щодо такої пастки, яку прогнозують, про яку говорять для України, що вона може полягати у тому, що вся допомога Заходу буде не безкорисливою, а черговими кредитами, які нам доведеться віддавати на тлі саме зруйнованої економіки. Чи може і чи реально, щоб наша влада наполягала на списанні нашій країні всіх зовнішніх боргів, а також максимально лібералізувати саме законодавство, щоб залучати західний бізнес? Чи це можливо? Дивіться, це три питання, а навіть не одне. Перше – це передача нам заблокованих російських коштів у вигляді репарацій. По-друге, це створення фонду, можливо, кредитного, але на майбутнє, який ми можемо використовувати. І третій момент – це щодо списання заборгованості. Давайте згадаємо, що за останні 30 років світ знав принаймні 5 випадків, коли значні суми було списані як приватними кредиторами, так і державою. Починаючи від Польщі, які в 91-му році списали десь приблизно 25 мільярдів доларів. Ну, в сучасних доларах це, до речі, близько 70, да, тому що девальвація долара теж існує. І можна згадати Аргентину 2005-2010 рік, яка спромоглася домовитися з кредиторами про 70% дисконтування їхнього боргу і розтягнення в часі. Тобто в Аргентині було близько 100 мільярдів доларів боргів, з яких фактично залишилося десь близько 35, оскільки вони перевипустили свої боргові зобов'язання і продали їх із значним дисконтом. Можна згадати Грецію 2011 рік, коли якраз приватні кредитори з загального боргу там, в 350 мільярдів євро списало близько 100 мільярдів євро. До речі, нагадаю, що станом на 31 грудня минулого року в Україні прямий державний і гарантований державою борг якраз і був близько 97 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, не фантастична сума і не єдиний приклад подібний у світі списання боргів. Проте домовлятися про списання боргів потрібно вже зараз. Із Паризьким клубом кредиторів, тобто з державами, і з приватними отримувачами наших цінних паперів. Тобто, як на мене, є шанси піти і по грецькому варіанту, є теоретичний шанс піти і по аргентинському сценарію, коли Україна дисконтує свої борги. Але найкращий варіант, безумовно, було б це списання боргів. Після цього моменту можна було вже говорити про наступні можливі кредити підтримки, але знов-таки давайте спочатку домовимося з Заходом про те, щоб нам були передані у вигляді репарацій ті кошти,
які зараз там заблоковані, щоб Росія власними грошима допомогла нам воювати з нею зараз і відбудовувати країну після нашої перемоги. Пане Юрію, будемо сподіватися щодо списання боргів, будемо спостерігати впродовж всіх тих подій, які ми бачимо ситуацію щодо цього. І запитання про припинення закупівель російської нафти та газу, кажуть, що ймовірно виявиться найшвидшим способом призупинити, а можливо спинити загалом путінську війну в Україні. І це рішення також можуть принести і максимальний економічний ефект. Як ви думаєте, чи здатна ЄС запровадити повне і остаточне ембарго на нафту та газ із Росії? Які наслідки загалом будуть для країн ЄС? Дивіться, як на мене, то нам варто полишити фантастичні надії, що винятково через економічні санкції Росія зможе чи не там буде вимушена припинити війну. Ні, шановні, економічні санкції ніколи в житті самі по собі не вимушують країну припинити війну. Якби це було в інший спосіб, то Північна Корея давно вже війну програла, проте нічого подібного не відбувається. Але це суттєво знизить потенціал Росії до можливого ведення війни, оскільки без імпортних комплектуючих, наприклад, ті ж самі високоточні ракети, Росія не здатна виробляти самостійно. Щоб купувати комплектуючі, потрібна перша співпраця з компаніями, які виробляють відповідне і програмне забезпечення, і фізично ті ж самі транзистори, да, чи мікропроцесори на їх основі, і потім мати гроші. І якраз щодо грошей, припинення закупівлі з боку Заходу і газу, і нафти суттєво зменшить подібні можливості Росії. Хоча не слід забувати, що купувати нафту в Росії може і купує не лише Захід, це і Китай, і Індія. Та якщо подивитися на дії тієї ж Індії, так, вона закуповує зараз нафту марки Urals, але робить це із значним дисконтом і теж не хоче переходити на розрахунки з Росією ані в рупіях, ані в рублях. Відповідно, ще зараз, ну, принаймні, інформація на сьогоднішній ранок, що в Державній Думі Росії вже починають розглядати можливі варіанти бартеру щодо продажу нафти і газу з Європою. В принципі, як на мене, Європа вже зараз може замислитися разом з Сполученими Штатами над, ну, такою своєрідною програмою газу, нафта в обмін на продовольство щодо Росії, як свого часу було запропоновано Ірану, нафта в обмін на продовольство. Тобто замість грошей надавати їжу, яка точно буде потрібна Росії, оскільки, незважаючи на всі свої можливості, Росія не спроможна в повній мірі це саме імпорт заміщення, у них є, пустити на те, щоб їхній раціон був достатньо великим і збалансованим. Ну, зокрема, нагадаю, що 100% насіння цукрового буряку Росія закупала за кордоном, а відповідно самостійно буде неспроможна впродовж, ну, поточного сезону в якийсь інший спосіб знайти можливості його посіяти. Так само і щодо кукурудзи, і щодо соняшника, і щодо пшениці є певні важні. Тобто проблеми із продовольством в Росії також будуть. Пане Юрію, і на завершення запитання. Україна, кажуть, має шанс не тільки на відбудову зруйнованого, якщо ми зачепили з вами ось попередню таку тему про аграрії, вона може саме мати шанс із на якісні зміни, перехід від аграрно-сировинної економіки до також виробництва товарів з високою доданою вартістю. Наскільки реальний такий перехід і що саме він передбачає, на вашу думку? В принципі, перехід реальний, але для цього потрібно зробити декілька речей. Тобто, насамперед, зараз під час війни
домовитися з нашими найближчими сусідами, які точно розуміють загрозу російської навали, про те, що саме їхні країни стануть нашим глибоким тилом. Я маю на увазі, що не наче Польща, Румунія, певною мірою, можливо, Прибалтику, щоб евакуйовані із зони активних бойових дій підприємства українські могли розміститися саме на їхній території і виробляти свою продукцію там. Момент перший. Момент другий. Потрібно вже зараз домовлятися із Заходом про передачу нам, на яких умовах, це поки що зарано говорити, але хочу принципово домовитися новітніх технологій, які можна буде використовувати на наших підприємствах. А для цього потрібно чітко зрозуміти, що Україна повинна перейти до мобілізаційної економіки, і саме держава має взяти на себе ці роботи по евакуації тих самих підприємств зі Сходу на Захід. Це не мають робити за власні кошти власники цих підприємств. Проте, натомість вони мають і поступитися можливістю безпосереднього впливу на власне виробництво, задля того, щоб вони напрацьовували те, що зараз потрібно державі і для тилу, і для фронту. І, відповідно, там третій момент – це перебудова і логістичних шляхів, і спільний заробіток грошей з тими країнами, де будуть розміщені наші підприємства. Тобто це має бути не просто допомога Україні, це має бути вигідно всім учасникам процесу. Пане Юрію, теж потрібно зараз. Так, ми сподіваємося, що це буде вигідно для всіх учасників процесу, і звісно.